От я сижу і дивлюся, 4,6 мільярда доларів США. Куди ці гроші пішли? Треба ж відповідати людям на питання. О, всі ці гроші пройшли транзитом через державний бюджет. Ми заплатили по боргам, які не ми брали. Ми не можемо витрачати ці кошти в основі своїй ні на національну безпеку, ні на оборону, ні на соціалку. Тепер дайте мені загальну суму зовнішнього боргу, валового зовнішнього боргу країни, державно гарантованого і негарантованого, який був станом на перше там, рік тому і який є сьогодні. Це ще одна відповідь на питання, тому що наші ж опоненти кажуть, вони набирають кредитів. Ну, так з арифметикою треба дружити. Якщо було 73 мільярда доларів, а стало 68, то це означає, в принципі, дуже проста арифметична дія, мінус 5 мільярдів доларів. За 15 місяців ми скоротили зовнішній борг держави. Саме тому я повертаюся до основного, що це ті кошти, які нам йдуть на те, щоб країна вирішила фінансові проблеми, і щоб в Україні не повторювався сценарій, який повторився в Греції. Тобто це фіскальна, я би так її назвав, бюджетно-фінансова стабілізація. Економічний ріст можливий тільки за рахунок іншої частини коштів. Це те, про що ви показали. КФС, Світовий банк, Європейський інвестиційний банк. Тобто там є мільярд американських доларів. Ми їх принесли, поклали на стіл державним компаніям, всім, хто хоче. До речі, муніципалітетам 400 мільйонів доларів – це програми по муніципалітетам по енергоефективності.